суду електронний який, ви подаєте заявку, через 5 днів вам кидають на електронний розподіл і получається свій суддя. Воно не працює. На сьогоднішній день з 5 судів, з 6, один апеляційний, 4 рази получається клоповищак. Щоб ви собі приблизно понімали, як воно получається. Не, взагалі не працює, 38 суддів в цьому будинку. 8 з них займаються досудовим слідством. З 5 суддів 4 рази клоповищак. Ну ви що, здіваєтесь? Клоповищак сам признався, що він бивший слідователь, бивший працівник СБУ. СБУ дає діло СБУ, щоб дали СБУ. 90 тисяч назначити людині заставу. Я на фронті заробив 55 тисяч, щоб ви приблизно понімали. Проливши кров'ю, живши в болоті, в гамні, повністю в чому тільки міг жити, я заробив 55, з них купив собі три форми, з них купив собі бронежилет і проче. Кощунство з учасника АТО вимагати 90 тисяч гривень застави. Ви смієтеся? Це взагалі бред повніший, який може бути тільки в цій країні. Розумієте? Зібрали, як з мільйонера, зайшли, обшукали хату, в хаті немає ні стиральної машини, нічого. Людина віддала все, що могла в зону АТО, до 90 тисяч лупаша. Ганьба, ганьба з котами. Мені тяжко це уявити. Давайте далі. На сьогоднішній день наші працівники, я розумію, займаються тим, що тільки заробляють гроші. От як приблизно пояснити. Є людина, людині дають волонтери дають задання, щоб зібрати з тих, хто саме більше дає гроші, дає зібрати якісь кошти. Розумієте? Людині продають зброю, потім віддають зброю, потім кажуть, що це твоя, давай нам гроші і прочі штуки. О. Схеми доказати неможливо, тому що вони стараються, вони б'ються, вони за це все. Ця схема така цікава, якщо комусь буде цікаво, я розпишу її подальше, просто скажуть, що в мене немає на то підтвердження. Далі, звинувачують мене, обшукали мене, негадно-неждано їду на тролейбусі зупинки, на тролейбусі, виходжу на тролейбусній зупинці, друга міська лікарня, стоять, бояться СБУ, получаю два удари в голову, два з ноги, падаю. Рюкзак мій лишається на лавочці, СБУ непонятно нічого, заносять в бус, кидають мордою в пол, вивозять непонятно куди, чи це СБУ, чи це непонятно хто. Через 2 години роблять обшук, здані СБУ привели понятих, роблять обшук, знаходять 30 набоїв, на яких немає ні відбитків пальців, на яких немає ні ДНК, ні на пакетику, на якому воно знаходить. Кажуть, це твої, це не мої, це твої, докажи, що це не твої. Я маю доказувати, що це не мої набої, які були в мене в рюкзаку, які вилучили за 2 часа після цього, після затримання. Ні на зупинці, ні на чому. Вдумайтесь, людину, яку звинувачують в торгівлі вибуховими речовинами, беруть рюкзак, заносять в СБУ і через 2 години роблять обшук. Логіка є? Може, в мене там часовий механізм, може воно бабахне через 25 минут. Може, я його хотів лишити під зупинкою. Де логіка в цих людей? Що за кощунство взяти атошника і починати його крутити, допоки... Понімаю, десь обознались, десь непонятно що, визнайте свою вину, скажіть, що ми не праві. Ви не можете бути всі праві. Любий в нашому суспільстві помиляється. І так само СБУшник. Так само слідчі, так само всі, визнайте свою неправоту, відпустіть людину і не займайтеся дурньою. На сьогоднішній день вже півроку пройшло, як я не можу ні влаштуватись на роботу, я не можу, то забрали паспорт, не дають, то я в слідователя і в адвоката, вже як я заходжу в слідчий відділ, я вже всіх знаю, зі всіма здоровуюся. Мені такі знайомства не сильно і потрібні були. Мені потрібно було спокійно жити. Ще розкажу вам до цього. До цього подали заявку на вибори сільського голови, все красиво, знайшов своїх депутатів, які там мали зі мною йти, однодумців, ще щось. Затримують за 3 тижні до виборів. От так якось воно случайно виходить, за 3 тижні до виборів затримують. Получається, що в нас нічого не виходить. Я в своє время, не в своє, а зараз так само думаю, що є війна на фронті, які воюють там, яким тяжче, є війна тут, які воюємо ми. Потрібно воювати, потрібно вставати, і цю всю, як казав Кузьма Скрябінь, ця вся ось сволота повинна бути бита, і як вам, ну, накипіло багато, хочу сказати багато, я так думаю, що більшість читало по інтернеті, приблизно як воно йшло, що вам ще таке сказати цікаве, розповісти? Автомат, ви добре ж підсказали. Вилучають, роблять обшуки в квартирі, роблять обшуки в підвалі, роблять обшуки в селі. В селі всі в ужасі, всі не розуміють, що роблять, вилучають. Заходять в сільський будинок, на вішалці висить 2 автомата. Автомат Калашникова і автомат ППШ. Кажуть, це настояща зброя, пацан, ти це зброя. Я кажу, що дебіли, висить на вішалці зброя. Я пояснюю, що я з цією зброєю робив.
відкриті уроки в школі, подаю фотографії з сільських вістів чи з липовецьких вістів. Ось до кажу, я ж не неадекватна людина, і не принесу дітям настоящу зброю. Я показував розборку, ще ж ніхто не вірить. Клопотання по поводу дослідити зброю на наявність зброї в суді цього макета нам було відмовлено. Потім на другому апеляційному суді, коли зменшували заставу, прокурор каже, що це 100% є зброя, бо ззаді на куркові намотана якась проволочка, щоб не дала там спеціального вистрілу. Бред, людина спеціально заводить суд в оману, щоб взяти мене під варту, щоб я сидів там, щоб мене ці клопи їли. Я був 6-9, був 4-8, був 6-2, це якби всі камери, які знаходяться. В кожній камері сидить доброволець. В кожній камері сидить доброволець. Я питаю історію, він каже, до мене прийшли, кажуть, граната є. Сказав ти світ, що в тебе є граната. Він каже, є. В недобудованому гаражі в углу закопана. Йому дають 3 роки тюрми. Ви вдумайтесь. Сепаратист, який стоїть на блокпосту, який снайпер, і йому кажуть, ти сам признався, да, ти молодець, тобі амністія. В нашого знаходять гранату в углу, кажуть, тобі 3 роки тюрми. Ну правильно, всіх посадити легше, самому і воювати з подручні, ні? Прокурор буде нас захищати, сюди прийдуть всі добровольці світи, прокурор буде. Чи зроблять штрафбат, мабуть, з нашого села. Візьмуть з кожної камери по добровольці, зроблять штрафбат. Скажуть, от, вперед, добудете в бою. Отак я вам скажу, отак наше все, отак воно і є.